Привіт, привіт, привіт! Ми знову в Hogwarts Legacy, з вами С'ю, ви на каналі Час з шахастиками. І я помітила за останнім своїм відео, що у нас трошечки погано зі звуком. Точніше, як погано зі звуком. Мене не чути. Тож давайте спробуємо цього разу знизити це на 25 відсотків. Це все на 50. Може стане трошки краще. Хто його знає? Такс. Здається, це те, що є. Погнали! Ми закінчили на тому, що ми прокинулись у свій другий день в Гогвартсі. Отже, що в нас? Відшукайте вашу вітальню. Ну, це ізі. Нам треба просто вийти зі спальні і піти кудись в найближчу кімнату. Так, це що, двері? О, це двері, справді. Все, ми вітальню відшукали. Вай. А це інші спальні. Так, це інша спальня. Дивіться, як прикольно. Я би сама не відмовилась від такого інтер'єру. Хоча от ці цегляні стіни мене трошечки напрягають. З ними може бути холодно. Це чужа спальня, виходимо. Ото наша. Так, у нас тут лавочка. У нас вішалка тут біля лавочки. Тут якийсь Армагеддон. О, дивіться, старовинний умивальник. Складається з глечика, миски і підставки для того всього. Чайничок. Я можу випити чаю? Я не можу випити чаю. Мені, щоб випити чаю, треба буде йти в Гогсміт. Спойлерю вже трохи. Так, де сходи? Ви що, хочете, щоб... А, то просто коврик так поставлений. Ой, вей! Яка лаунж-зона класна. Боже мій, мені подобається. Так, але я відволіклася знову. Не можу. Цікаво, звідки вона? Так, куди мені йти? Наліво чи направо? Давайте праворуч. I suppose some introductions are in order. О, тут можна поїсти. Так, я поїла. Це можна взаємодіяти. Яка чудова сова. Так, ми свиснули ще яблуко. Привіт. Давайте говоримо. Ленора Еверлі. Oh, hello. Привіт. She's awfully regal, isn't she? Is that your owl? I don't know who she is. Likely one of the Hufflepuffs around here. Owls choose their own company anyway. Схоже на Гедвігу. You're the new 5th year. Quite the dramatic entrance you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself. Especially since everyone will be watching to see how much you already know. Мені треба багато наздогнати. Мені подобається, як моя персонажка виглядає в цьому освітленні. Прикольно виглядає. I am a bit concerned. I have a lot of catching up to do. Indeed, 4 years of schoolwork is a bit... Being that far behind, I'd feel so... inadequate. Of course, presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. Я буквально була в Рейвенклові за першим At least people have always told me розділом. so. I'm Lenora, by the way. Lenora Everly. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. Thanks. Do you really think you should have been in Ravenclaw? Well, my brothers were. They both work in ministry now. I suppose you could say that wit runs in the family. My aunt was a Gryffindor, though, and I've always had plenty in common with her. Determination, valor, daring. The old sorting hat was spoiled for choice with me.
It was nice meeting you, Lenora. Of course. Adieu. Ми теж мали бути в Рейвенхові. Так, що то за привид там стерчить? Це монах чи це не монах? Ні, чекайте. Гладкий монах, здається, мав би бути лисим. Так, Ленора. Це хто? Це не Артур. Це не... Там скакучий кактус. Клас, прикольно, мені подобається. You don't need to be frightened, little cat. Треба боятися котику. Котик! Тут є котик! Тут є киця! О, ми ідемо сюди. I can't quite reach. Оп! Зістрибнула. Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. I'm sure you'll find your way all right. I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. Ну, ми маємо Welcome to предмет, який не Hufflepuff, by дасть the нам way. загубитися. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Nice to meet you. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. Вона нема? I'm sorry to hear that. I think magical beasts are rather incredible. Best thing about coming to Hogwarts. Nifflers, glumbumbles, bowtruckles. I thought they were only pictures in books before. Well, Dad did bring home a puff skein once. Mum was Пуханця. furious. Чому б ні? Anyway, У Джині I був better go один. make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. Ну, враховуючи, що... Так, ти коли-небудь мав домашнього Have you ever had a улюбленця? pet, Arthur? No. Ми мало чим My mother's a відрізняємося від muggle, цих and as soon першокурсників. as the puff skein that my dad brought home stuck its Oops. tongue up her nose, it went right back to the shop. Да. Nice meeting you, Безалаберний Arthur. And good luck господар finding його that cat. батько. Thank you. Try not to get lost in the castle yourself. Так, це хто? Якісь старшокурсники чи молодшокурсники. Кіцька, де ти? Де кіцька? Вона тут десь мявкала. Все фігня. I was trapped on the grand staircase once. Все фігня, мені треба знайти кота. Moved again. Still haven't lived that down. Ой. Він під крісло. Що ви залякали кота? Залякали кота. І все. Тут нічого не літає. Так. Представся Аделаїді. Котра з них Аделаїда? Чи Аделаїда? Я не знаю, як наголос правильно I dropped one of ставити. the crystal balls in Oh, divination. Uncle. Oh, this це doesn't білявочка. sound like you. Something's wrong. Oh, hello there. Professor and I seemed much. You're the new Hufflepuff, yes? I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Adelaide. Nice to meet you too. Is Adelaide. everything all right? Of- Oh, yes. I'm just a bit distracted. Letter from my uncle. So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? Було таке. That one is true. Not the typical start to a new school. That's dreadful. Well, I'm glad you made it here alive. Well, anyway, I imagine you have Рідкісне, до lots to речі, do. поєднання I hope you have біля a wonderful волосся і first day. зелені очі. Прикольно. Такс. Are you sure everything is all right with your uncle? Oh, yes. He travels for work, always busy. I'm sure he just wrote it in a rush. Так, Nothing to worry сподіваюся, about. в нього реально все нормально. До речі, ми Thank you, знайомимося Adelaide. на різних, Be seeing you. Of course. на різних And good факультетах luck. за різними людьми. Is the new Hufflepuff sure. out of bed yet? Professor Weasley's waiting for them outside the common room. Charming, I thought. Так, професорка Візлі на нас чекає. Ми можемо щось з каміном зробити? Чорт, тут чайник кипить, а чаю немає. То ми би тут на місці й поснідали. Облом. Кіцька! Кіцька все ще під кріслом. Так, коли будемо йти в Гоксміт, нам треба погладити, почухати всіх котів по дорозі. Все. Добрий день.
Good morning. Я Олень, I trust я you're до ready вас for на your цілий first day день. at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long Давно time. мріяла про цей Can't день, believe не I'm можу here. повірити, Well, що я you тут. are here. Make the most of it. You only have one first day at Якби є Hogwarts. лише один Now, перший in день у light of your Гогвартсі. unique Взагалі-то другий. situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs. Oh, Owls. Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. екстраординарненький. Такс. Here you are. Ось це ті речі, котрі не дадуть нам загубитися. Ну, ні. О, збирати листочки будемо тут. What is it? Ага, It is a ясно. До wizard's цього field листочків не guide. було. It will help you to keep Довідник track of what чарівника. you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Ми скористаємося ним повністю. Thank you, Так. Professor, but Ух what do ти. you mean it will keep track of what I'm Мені learning? подобається те, як тут все Perhaps seeing задизайнено it in з action деревом. will answer any questions you Але may скільки have. роботи на це Walk with me треба and we було shall put it to вбити, the якби test. хтось захотів це скопіювати. Йдемо за професоркою Візлі. Вів! О, я все так ходжу This way. поряд з мамою, і вона постійно біситься, що я The трохи guide will give ззаду, you а не opportunities to прямо practice your збоку. magic and Принц, educate скороти. yourself about wizarding law. Але, в принципі, якщо хтось I веде certainly would have appreciated Ти тут і something like будеш, the field ну, guide when I was a якось student. ззаду, Using а the не guide will збоку. also train you to be alert to your Чорт, як surroundings. вона швидко біжить. Do keep up. По сходах. І чомусь в цьому Simply cast Revelio on it процесі and we'll вкрали see what the guide says. яблуко. Не тільки яблуко. Печенько теж. Чекайте, печенько! Я наївся. Печенька і яблуко. Зберіть сторінку посібника. Revelio. Добренько, є. Збираємо. Книга рецептів ельфа-домовика. Прикольно. Гелге Гафелпаф в українському перекладі вида баба Галамаги. Так, пішли. Ви щойно розблокували довідник, добре. Завдання з довідника – це єдиний спосіб заробити очки досвіду. Клас. Нам треба перейти в довідник. Рівень перший. Добре, так, це я на щастя в курсі. Тиньк, тиньк, тиньк. Ага, нам треба у випробування зайти спочатку. Ось сторінки довідника. Продовжити, Ага, можна закрити довідник. Боже, трошечки не... Стійте! Keep your Давайте eyes я open for more добіжу. opportunities like that, inside and outside of the castle. Подивишся тут по боках. Коли ви валите як поїзд. Порошок флу. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Так. Але по факту ми мали би не відкривати мапу, якби це було в умовах книжки, а просто взяти порошок флу. Бібліотечне крило, щоб продовжити. Добре. Окей. Центральна зала. Теплиці, бібліотека, клас зілінастійок, клас віщування. А що я? Розблокувала. Огдик це. Він десь хрен знаде, ось тут. Так, що так довго? Добре, хоч подій якихось
відбувається трохи. А то дивитися одні кат-сцени трошки нудно. Все-таки ми скачували гру, а не інтерактивний фільм. Quite the time saver. These Так. stairs lead directly to Central Hall. Добренько. the hustle and bustle of Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Підбіжи, Always жінко. something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. Куди вона повертає? А! That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms Ага, and замовлення Defense і Against the захист Dark системних Arts мистецтв. classes today. Мало уроків, як And на I'd like to п'ятирічок. be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Так, більше про уроки замовлянь. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, Чисто all terribly підказки useful. по I сюжету, think you will по enjoy Professor замовляння. Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. Тут, відповідно до Can you tell me more Не, about the Defense переклали. Against the Dark Arts class? захист Defense системних Against the Dark мистецтв. Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk Але у beyond мене these деколи walls. враження від A цього mastery of українізатора, defense що тут against the dark працювала arts команда людей, is яка required for those who перекладала aspire to звідки become попало. aurors. Тому що є Fortunately, завтики we are lucky і to have the якісь ever-gifted Professor недоробки Heckert з in charge of our російського students' перекладу. education in that Прости, regard. Господи. Є просто прямий You переклад з mentioned англійської Hogsmeade, без Hogsmeade is відсилки the до only all-wizarding village in Britain книг, and is home to an які в нас є array в of shops офіційному and одному з pubs. найкращих You should be перекладів. able to find all of Ну, the і school є supplies you трошки require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a дрібні butterbeer опечатки. there with friends in due Ну, course. це вже таке. Так, ага, я вже все Thank you, випитала. Professor Weasley. A lot to absorb Добренько. on your Нам first треба day, and you забігти have much і to learn. схопити ту сторінку Happily, your довідника. professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded Професору in at Фігу не least вдалося showing you the нічого. basics. He did, Professor. He's been Якби професор terribly Фіг vague напрягся as хоч to the трохи, events preceding у нас your би arrival, була колекція хоча б з specifically about 4 what happened after that найбільш awful dragon attack. ходових My заклять. suspicion is that there's more to the story Які than a нам search for знадобляться на belongings перших and an 7 extended рівнях. trip up to the castle. Так, ой, що немає. I'm sorry, Professor, but Вибачте, I'm afraid ми that's all there is мусимо to it. зберігати секрети. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Прогулка-пробовка. Your ears must have А been вовки в burning. хату. Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Акуратненько I'm обігнула. afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, О, it хоч, seems. хоч не вимахується, що це Well, I'm справді just його glad you заслуга. both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Ех, Enough краще би вони chit-chat. пішли I need to get to проскомфу. class Ну, myself. ладно. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Окей. Good Поїхали. luck today. And remember to Дякую. use your field guide. It will Не be забудемо, invaluable бо ми to you. без нього тут загубимось And нафіг, особливо invaluable я. to me, as I'll be Мені using it подобається, to як keep up to промалювали date у on your неї оці progress. пігментні Yes, плямки і Come and find me веснянки. in my classroom after you've Дуже attended реалістично. both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Я навіть грішним ділом хочу, щоб ця гра була в віртуальній реальності, як фазма. Щоб не... Так, десь за спиною у професорки було був той нещасний листок. Де акція у нас? У нас нема акції. Чорт! Lumos. Ми не можемо зловити цю фігню. В смислі? Ви що, офігіли? Чорт, блін. Я думала, що я вже можу It's good to see you, Professor. робити сама, And а you. ніфіга. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you
masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late У нього arrival. вуха палають. Так, я не I хотіла did try to їхати. evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the Тут не про headmaster гнучкий that would be розклад better було, left тут про between us. гнучкість в Understood, плані, Professor. в моральному плані. Now, as Тому що capable as you are, I believe the ability you найближчим possess часом ми obliges you to дізнаємось, be well нам потрібно буде trained. для збору Happily, інформації you have the лазити benefit туди, of an куди не exceptionally варто би skilled team було. of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guides map? Unfold it and have a look. Розгорніть і подивіться, добре. Відкриваємо журнал завдань. Ти можеш відслідковувати доступні квести на карті. Добре. Відкрити мапу через М. У мене не підгружає всі штуки. Це головні квести. Окей. Це деякі заблоковані. Доручення від професорів інакше. Так, відслідковуйте завдання з правою кнопкою, щоб продовжити. Добре. Це що? Урок замовлянь, урок захисту від темних мистецтв. З чого починаємо? З левіози чи акціо? З акціо нам якраз треба. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, incling your own І за wand. проблемами. You'll enjoy Не Mr. тільки за Ollivander. He's an речами. exceptional craftsman and a good Але і за friend. проблемами. I shall reach Але їх out when ми I have шукати more не будемо, вони information знайдуть about нас our самі. mysterious locket. Так, For окей. now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Окей, не зрозуміли. Так, пішли. Завдання завершено. Ласкаво просимо. Добре, зачарований компас. Добре, їдемо. По факту, я би хотіла попробувати відслідкувати за жовтими крапочками на міні-карті, бачите, в лівому нижньому кутку екрану, але будемо використовувати... Тьфу! Я ще не зорієнтувалась толком. О, Півз десь шастає. Він, до речі, постійно нам зустрічається на цьому етапі. Чорт, люстра шикарна. Блін, я ще не можу зловити листочок, бо я не маю акцію. Окей, пофігу. Погнали. Відвантажуємо двері. Бо вони туплять. Ну, я вже казала, що в мене ноутбук взагалі не призначений для таких ігор. Тут треба як мінімум ігровий ноутбук. Так, це професор Фіг, це професор Фіг. Текс. Ще одні двері підвантажуються. Тим часом можемо покастувати ревеліо. Так, виявлене розташування вогника флу. А дивіться, який тут прикол є. Я вам трошечки проспойлерю історію. Lumos. Бінк. Це нам потрібне буде для завдання. Треба запам'ятати, де це місце. Ага, це біля класу захисту від темних мистецтв. Добре. Буду знати. Буньк-буньк-буньк. Гарна зала. Може, тут такі шикарні інтер'єри. Але такі заморочливі. Хто там оре? На верхньому поверсі. Так, взагалі я мала чисто півгодинки пограти і звалити. Так, о, панове. Завданнячко. Починаємо. Ну, у нас є ще 6 хвилин, щоб завершити квест, так що, думаю, ми встигнемо. Гадаю. Так.
Гарний клас, і здається... Аго, попередись. That's I знаю. Тут є вільне місце. Thank you. Пані з Гриффіндору. Hello. Червоно-жовте. So you are Чорт, the з new Рейвенкловом і Have you met Гафелпафом Professor виглядало би Ronny? патріотичненько. Що ж, Shall we почнемо? begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But Прикольно I виглядає. am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the Зміна кольору color change and growth і charms? росту. Ну, друге це Anyone? Енгордіо, Anyone? а перше не пам'ятаю. I am afraid it is too late to study now. В смислі My, the запізно, summer ми months ще must have really навіть не taken a toll on you починали. all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Акціо? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into Акція pairs це, and take positions on здається, opposite sides of the за classroom. каноном Now let's put книжок. those Це... textbooks to use as the blunt objects you so believe they are. А це дійсно п'ятий take клас turns summoning виходить, them п'ятий out of курс. one another's Тому hands. що Гаррі Only вчив one book його на will be needed per четвертому, і partnership, воно Miss ще не було в Dale. Thank програмі. you. Get into place now. Так що це реально програма 5 класу. По канону. Канонненько поки що. Так, головне не спалитись. Ідемо тако. Раз, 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 раз. Бінь. Готово. Піу, акціо. Accio. Воно у нас буде на четвірці. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, Але це potential is такі nothing поняття, without котрі practice. бажано би було вивчити ще на Keep at it. першому курсі взагалі. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of Не that. знаю, наскільки... Well, as you all seem to Там- have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have Не знаю, ourselves наскільки a там в little каноні excursion outside люди for a хочуть spot of fresh спростити собі air. життя. After Чарівники me. саме. Але це ті види заклять, котрих треба всім. Просто. Взяти хоча б теж акцію і репару, яке нам вже показували, але не навчили. Такс. Підказочки. До речі, я знайшла таке, куди ділися всі мої твіч-дропи. Вони, якщо в спорядженні тільки в виглядах. Тобто в мене фактично вони в розділах, де ті самі базові речі, які для всіх інших будуть виглядати базовими речами, I've always found але that для fun нас goes hand in будуть hand with виглядати mastery, зовсім as інакше. I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport? Невеличке Put змагання. our prowess with the Знайомств. summoning charm to the test, right? Радісна смірінька є. Клас. 10, 20, 30. А, то там So why don't we have Було our newest невелика student start us різниця. off? чому би нашому новому учневі не почати? Окей, гаразд. Поїхали. Все наше завдання в тому, щоб Very simply, cast Accio. Accio on one of the spheres and relinquish your charm at Зніміть the свої last чари в possible останню moment. мить. Now, think of this like Уявіть, що це gobstones, плюй if you камінці. will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them До toward речі, you. плюй камінці я в The іншому trick is to pull the sphere as far as розділі possible, вже but трошечки not a зібрала. bit more, or it'll fall. Yes? Now, I could keep talking about theory all day, but Добре. this is the best professor. Але ти міг би заткнутися трошечки швидше. Lose your composure. Не втрачайте самоконтролю. Так, а ну, що там? Бунь.
Very good. Куди валиш? Stay focused. Цього разу я зробила трохи гірше, ніж тоді. Упс. Excellent control there. Коротше, воно має... Я маю відпускати, коли воно буде на жовтій. Бляха, воно зараз впаде. The best of us. Ні. Цього разу воно Very грузить good. краще, Points to Hufflepuff. а не тупить, як But there's дурне. certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on Окей. up. Йдемо до жовтого і відпускаємо. You be the Гаразд. blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Могли б вже й жовті вибрати. Чом би ні. Під кольори мантій. Be sharp. Я лише трошечки підійду. Такс. І цілитись буду туди. Давайте, провантажуй. 50? Бля. Повільніше, здається, котиться. Так, воно котиться повільніше. Добре. Splendid! Here we go. Гаразд, у мене 30. Вей. Вони сьогодні великі. Тобто... Так, а що буде, якщо я підштовхну це? Тако. Do not think I will start going easy on you now. Такс. Підштовхни то. Заслабо. Nicely done. Watch this. Та вона сьогодні в ударі, бачу. Угу. 150. Ну, типу, вона вже виграла однозначно. Але раптом... Давайте сюди. Not exactly your typical lesson, is it? Та, я знаю. Стій. Берінь. Так, цікаво, куди воно прийшло. That's it! Ну, 90-150 більш-менш нормально. Минулого разу мені вдалося прям виграти, але... Let us make Але this тоді a вона- bit more interesting, shall we? трохи піддавалась. Окей. Піде кіно з перешкодами. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Let us see this. Та ну, вона валить по 50-ках. Це вже щось надзвичайного. Добре. Сюди. Давай. Трошечки. Є! Стоїмо на місці. Very good. Да. Be sharp. Упс! Воно зависло на зеленому. Добренько. Ми стоїмо. Поки є можливість. Куди валиш? Я провалилась. 50. Watch this. 1-1. Стоїть. Добре. Нам просто дочекатися That is how it's можливості. done. Стій! Блін, я провалила. Нічого. Don't lose your composure. Може переграти? А пофіг. Має бути як I буде. know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing Very quite well. good, both of you. Well done. Ми будемо перегравати, чи ми будемо йти далі по сюжету?
Чекаємо, поки вона підвантажить. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Ага. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Такс. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. Так, I о, я transferred here починаю from підвисати. Wagadu just before my fourth Але в year. мене вже My не mother received an offer to пікселізуються teach зачіски у divination here. персонажа. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world Вона з at Уганди. a new school in a new country. Такс. Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the Ми world. здавали So логічне yes, питання, але bigger than в цьому Hogwarts. контексті But it never вийшло seemed трошечки intimidating or дурним. overwhelming to me. Тут є одне трошечки always felt дурне like home. питання, але котре в результаті виходить Is Wagadu a досить castle like Hogwarts? толково. Its address is Mountains of the Moon. Має It сенс. is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. Такс, And then такс, it just такс, такс. materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. Прикольно. Мені було би цікаво подивитися на фан-арти цієї школи. О, This may seem an odd дивне question, питання, but is але magic по the факту same there as логічне. it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. Я трошечки завтикала, що цей. You can cast spells without a wand. Oh, Так, yes. неробимо здивований I вид. find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems Так, very драматичності dramatic. тут не бракує. Добре, дякую за розповідь. Тихо. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. I think До речі, на Professor цьому Rowan wants етапі to talk to you. мені Better not keep him waiting. стало Until next цікаво, time. чого вона переїхала. Вона, здається, не пам'ятаю, чи вона зараз сказала, чи вона потім. if you would. Хто це? Себастьян. Well, you'd be using it on clothing, to be precise, Sebastian. You know it won't work on humans. Так, пане Ронен. Ідемо з вами You балакати. wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented Мені witch. цікаво. Take it in stride. Тут не- One often gains the most from the battles Немає one has якоїсь lost. функції. Of course, Professor. It was a challenging Зміни match. Miss макіяжу для Onai is персонажів. always a Уявіть fierce собі, competitor, though наприклад, I sense that she is створюєте a bit заздалегідь distracted of темного late. мага і пахнули йому до Now, очі. Professor Weasley has Темні asked that your professors give you Для драматичності. instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Окей, ми зрозуміли. У нас буде дуже багато роботи. Так, для початку Revelio. Ревелію. Тут, здається, в нього щось мало бути цікаве. Але я до кінця не впевнена, чи зараз, чи потім. Бінь-бінь-бінь-бінь-бінь. Тикс. Тикс. О, Ефка. Прикольно. Мені подобаються ці глобуси. Так, де ми далеко не ходили. Десь воно дзвенить. Щось тут десь має бути. А! Скринька наверху, на горі. Замок рівня першого. То за цим замком? Так, вона за цим замком. Будемо мати на увазі. Hello there. Ой. You're the new student, aren't you? Саманта, привітики. Не розумію,
Вона з Рейвенклову, так? А, так, Hello. по You wanted to speak книжці to me? в Рейвенклова мало бути не I've been eager to meet you. синьо-срібний You're the student everyone's been колір, а whispering about. синій з Hope your бронзовим. first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. Типу, кожен з... Такс, дуже мило з твого боку. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he Так, tends є to be таке. overconfident in his. Мені Well, здається, чи у нас better see схожі to my charms homework. зачіски. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Так. О, стій, стій, стій. Так, у нас однакові зачіски. Я мусила це перевірити. Так, ну, власне, ми одно щось виділили. Ревелія. Щось тут дзвенить. Під дверима чи що? А, ні, це все ще та скринька дзвенить. На цай. Так, пішли сюди, тут щось є цікаве. Ми вже тут починаємо дещо бачити. Дивіться. Нам трошечки туди треба. Зацініть, що ми бачимо. And by the end of it, the Minister for Magic was Bink. Albert Boot. No, it wasn't. Бінь. Так, що тут? Так. I'm not telling lies, Peeves. У нас It є was тут Albert що Boot. No, повернути. it wasn't. It was Basil Flat. Тут швидше знак питання має бути. О, Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. так. Тут мають бути два знаки питання. Добре. Enough. Тут має You'll get us бути, all значить, єдиноріг. And you're both Здається. Бо я ще не дійшла до цього в іншому проходженні. Де? Де? Стійте. Кіцька. Кіцька. Дивіться, яка киця гарна. Так, все, одного кота ми погладили. Стійте. Акцію. Зловили. Скільки там сторінок довідника треба? Фіг його знає. Я не бачу через іконку запису. Сірий котик пішов за нами. Ну як його ще раз не погладити? Ну ви розумієте, то такий гарний котик, що шкода його не погладити. Так, все, побігли, а то я біля цих котиків застрягну надовго. Так, карта. Ми вже за півгодини зайшли. Урок захисту від темних мистецтв. Ідемо на Левіозу. Мапа. Багаж і те все подивлюся потім в іншому відео. Так. В ідеалі мені би сюди. Але начхати. Так, давай завантажуйся. Ану. Зараз ви нічого не відстежуєте. Я забула тикнути. Мапа. Тикнути сюди правою кнопкою. Все? Відслідковується? Відслідковується. Здається. Але це не точно. Пішли тикати. Ми підвисли. Тихо, бо я зараз знову вріжуся в стіну. Або в перила. Або в що завгодно. Серйозно, могла би вона травмуватися від такої дрібниці, вона б в мене травмувалась постійно. Та й в житті я не так, щоби сильно краще ходжу. Тут є що виділити. Та окей. Пішли, починаємо завдання. Труп динозавра наверху. Або не динозавра. Це ж ти можеш. Бінк! Ну і що ти це зробив? Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it.
Йому, до речі, події цієї гри відбуваються в 1890 році. Це навіть до народження Дамблдора відбувається. Ну і звісно, це за 100 років до народження, в принципі. Брешу, за 90 років до народження. Levioso. A levitation charm. Levioso. А, ні. A surprised opponent is a weak 91-й opponent. рік. Care to defend yourself, Гаррі Master 11 Brute? No? років. Гаррі народився в 80-х роках. One Так, thing I've 90 learned as an років. unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Так, нам треба спочатку направити все туди, куди треба. Тик, тик. А, блін. Я провалила. Не зовсім провалила. Levioso. Трошки припідніметься і зависне. Що цікаво, ми зараз вивчаємо Now, let's try something a little простіше larger. закляття, ніж Гаррі, Рон і Герміона на першому курсі. Тому що на першому курсі вони вже вивчають Вінгардіум Левіоза, котре є... котре не тільки піднімає предмет на певний рівень, але й дає можливість його в процесі Let контролювати. us begin with a basic cast. Такс. See how the dummy deflected your cast? This Та-та, time, бачимо. cast Levioso first, then the basic Okay. cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. А, я забула, що ви балакаєте багато. І будете балакати, поки я не почну Very діяти. good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your О, marks. Себастьян. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Простенько. Це тупо. Якщо тут є протего, то все. То я тут виграю. This should be easy. Protego. Complicates things. Good form. I know. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. All of my students are this adept. Ступефай ми не маємо використовувати. Job life is duel. Так що поїхали далі. Try to anticipate your opponent's Все. next move. Я сподіваюся, зараз у мене протего не зависне. Бо воно вже кілька разів так робило. О, зависло. Bad for a beginner. You give as good as you get. Що ти багато вимахуєшся, чуваче? Мені це не подобається. Хоча по канону нам би це навпаки мало I put you on the полестити. spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. Це може бути They і are корисно. capable of achieving it, Але в нас такий... and they Але в нас must баф від achieve it. сюжету. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, О, is ця a пані different kettle повірила of Grindylows Фігу entirely. про історію з гоблінами. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Так, коротше, я пам'ятаю... Right, that's Так, ми enough сьогодні без spectacle for one видовищ day. усі Class is вільні. dismissed. Окей, поговоріть з Себастьяном. Ми будемо говорити і блимати про... Блимати як... Стійте, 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 я мушу з You нею drilled перекинутися. Sebastian. He's strong competition. Well done. Щось він якийсь би. Оп, крінь.
Always thought Leviosa was for first years. Not anymore. Вона є для першокурсників. Тут є ще з ким побалакати. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. А, тут ми говоримо з двома водночас. Чекайте, я збережу гру, напевно. Налаштування. Зберегти гру. Ручне збереження. Наразі недоступне. Клас! Це ще лише початок, тому ручне збереження недоступне. Тому ми будемо продовжувати блимати як лампочка. Nice work. Окей. Давай, активовуйся. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Брехати чи ні? I've dueled Не будемо. enough. Consider yourself lucky I held back. Раз він вимахується, You то owe me ми an теж honest будемо duel when you вимахуватись. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Звучить підозріло. Але окей. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Ми Knew I теж was right about вимахуємось. you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, Але минулий раз я you're going to вибрала need to варіант break the rules підозрілий, now and then. і фактично Whether результат it's був той joining a самий. secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, Хлопче, ти you влипаєш в just have to be неприємності. clever enough not to А в get твоїх caught. неприємностях Thank потім you, все одно Sebastian. звинуватять мене. I'll keep that in А, ти mind. такий. Good. Pleasure chatting with you. Це спойлер до... I'm sure I'll see you soon. О боже, як Perhaps гарно somewhere сонечко промалювали. unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Потім Till знайдемо. next time. Окей. Все, можемо звалювати. Тут є щось, Revelio. що можна взяти з собою. Я так не граю, я хочу ніштяки. О, порошок флу. Пішли збирати порошки флу, і на цьому, певно, все. Так, йдемо на сонечко, вертаємось на сонечко. Одним словом. Ви були на каналі Чай з жахастиками, з вами була С'ю, ми проходимо Hogwarts Legacy, і на все добре.